багато років. Єдиний мітинг і процес, який не несе під собою жодної політичної окраси. На жаль, нас кожним разом все менше і менше. Але, напевно, тут залишились ті самі люди, на яких і тримається країна. Нас немає іншого. Сьогодні от мені задали вопрос, які вимоги ви, чим це повинно закінчитися? Ми не можемо зробити зараз революцію, бо в країні війна. Ми можемо стояти тут тільки мирно і вимагати, хоча це нонсенс, що ми стоїмо тут і вимагаємо від влади те, що вона має робити і повинна робити, що ми не витрачаємо на це час. Але іншого варіанту в нас немає. Скільки ми будемо тут стояти, я також не можу відповісти на це питання, на жаль. Але ми маємо тут стояти. Чесно кажучи, дуже хочеться, щоб нас було все більше і більше. Але поки що, все більше і більше стає з нами поруч людей, які вже назавжди втратили своїх друзів. І це просто вбиває. Вони майже не реагують. Окрім того, що дійсно вони почали більше працювати. Це ми бачимо, цього замало, але все ж таки процес пішов, тому я дуже дякую всім вам, бо це ваша, в першу чергу, це результат ваших дій, ваших щирих сердець, вашої позиції громадянської, що ви вийшли, ви не побоялися, ви вийшли і стали поруч зі мною, і стали поруч один з одним, щоб все ж таки показати їм, що ми суспільство, і ми не будемо мовчати. Чи чекаю вас я наступної суботи? Я дуже вас тут чекаю. І все ж таки я сподіваюся, що нас буде набагато більше. Бо якщо в нас тут стояло 5 тисяч чи 10 тисяч до Дюка, вони би вийшли. Вони мали би вже нас побачити і почати, бо єдина наша вимога, єдине наше прохання. Хлопці, тут, чи на проспекті Шевченко, чи в Києві, припиніть брехати і просто в мене тільки одне слово зараз. Піздіть наші гроші. Все, ми більше нічого не вимагаємо. Бо ми вимагаємо, щоб кожна копійка під час війни витрачалася тільки на першочергові речі. По всій країні, та нас не так багато, як би хотілося, але по всій країні, в кожному місті України зараз стоять такі ж самі люди, як ми, які вимагають тільки одного. Почните працювати так, як ви маєте працювати, почните допомагати ЗСУ і закривати першочергові питання міста, області чи країни. Дякую вам і чекаю вас наступну суботу. Жодної політичної окраси чи тяги до влади чи до посад. Я ще раз наголошую, я, на жаль, революціонер з мене так собі. Я хочу працювати і робити те, що я роблю багато років для цього міста, для області, для країни. Я не хочу до влади, я не хочу посад, я не хочу йти в депутати. На жаль, це не моє. Я розумію, що це дуже важливо, але це не моє. І кожен з нас тут, бо вже ходять такі розмови, що це якась політична акція.
в нас, я впевнена, що якщо ми будемо зараз запитувати, що, що ви всі тут підтримуєте різні партії, ви підтримуєте різні підходи там країни до якихось питань, але ми тут стоїмо не про це, не за це і не, не заради цього. Ми тут стоїмо просто як українці. Тому ніяких там, ну, не сподівайтесь, я хочу це наголосити і підкреслити. Не сподівайтеся, що я буду, ну, що я піду там до влади, що там Каті в мери, Каті в президенти. Ні. Це не моя, це не мій шлях. Мій шлях зовсім в іншому. Так склалося, що я просто не змогла більше. Я ніколи, я ніколи не ходила на мітинги. Ну, просто так склалося, що я більше не могла мовчати і дивитися на те, що вони роблять. І я вийшла, і ви вийшли всі разом зі мною. Але це ще раз кажу, це не про політику, не про посади, не про владу. Це до жаху, до життя. Я хочу, щоб їх тут більше не ставало. І щоб ми жили в цій країні. Все, це єдина моя мета.